кількість. На акцію прийшов Олександр Глущенко. Каже, вийшли проти капітуляції та корупції, з якими в них асоціюється діяльність Андрія Єрмака. Андрій Єрмак – це та людина, яка представляє російські інтереси, яка їздить на мінські перемовини, не маючи на це жодного юридичного права. Тобто він офіційно не може поїхати туди і представляти там інтереси країни. Хочуть офіційно признати існування ОРДЛО і потім звільнять Росію від санкцій, які доставляють їм частково великих хлопот. Микита Пліханов, начальник штабу Національного корпусу, говорить, Андрій Єрмак не відповідає займаній посаді. Також Микита передав вимоги учасників протесту у канцелярію для голови облдержадміністрації Олександра Статніка. Ми вважаємо, людина, яка робить не свою роботу, лізе в національну безпеку і не з боку України, а з боку держави-агресора, людина, чиї родичі намагаються торгувати посадами на високому рівні, вона не має морального права займати таку посаду, як глава Офісу президента. Президент Володимир Зеленський під час прес-конференції сказав, Андрій Єрмак – досвідчений юрист та відповідає всім критеріям, щоб бути головою Офісу президента. Якщо ви кажете зараз, наприклад, що хто такий пан Єрмак? Пан Єрмак з приводу досвіду, да? Пан Єрмак не має досвіду як кінопродюсер, да пробачить мене пан Єрмак. Пан Єрмак завжди був досвідченим юристом. Пан Єрмак має саме ту освіту, яка потрібна голові Офісу, як мені здається. Тому що це інститут міжнародних відносин, правознавство, міжнародне право. Це є освіта пана Єрмака. Пан Єрмак не є моїм кумом. Пан Єрмак є моєю довіреною особою, я йому довіряю. І дійсно, він є голова Офісу. Останні події, останні акції, які ми могли спостерігати в масштабах практично всієї України, вони якраз через велику кількість регіональних акцентів вказують на те, що ми десь вступаємо вже в хвилю нової виборчої кампанії, адже восени 2020-го на всю Україну чекають чергові місцеві вибори. І ми відповідним чином бачимо, що зараз іде боротьба за той сюжет, який буде головним у протистоянні політичних сил. А можливо, зараз це ще не сильно відчувається, але на нас чекає абсолютно нова кампанія в силу нового виборчого законодавства. І більшість політичних партій не вже готуються до цього. І саме ось в сучасних умовах ми змушені говорити про те, що кожні вибори – це наче такий маленький референдум стосовно якогось конкретного питання або стосовно довіри чи недовіри до конкретних осіб. І важливо на цьому початковому етапі, щоб було визначено, яке саме питання виноситься на такий референдум. Ось останні акції протесту, вони якраз і є боротьбою за те, щоб зайняти інформаційне поле. Акція в Миколаєві тривала 10 хвилин. В ній взяли участь 16 людей. Ніхто з працівників облдержадміністрації до учасників не вийшов. Андрій Єрмак коментувати вимоги мітингувальників стосовно своєї відставки відмовився. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.